Давайте поглянемо ще детальніше на карту. Вже за сьогоднішній день так з'явилася інформація про те, що ми вже однозначно вийшли на межі кордони України, між Україною та Росією, і поруч із Волчанськом, і поруч із Козачою Лопаною, хоча це фактично вчорашня інформація, і на карті Deep State ця територія вся значиться як деокупована, хоча зрозуміло, що там потрібно проводити ще різноманітні заходи, виявляти і диверсійно-розвідувальні групи ворога, і виявляти ті залишки військ, які залишилися. Але ми вже перебуваємо, ну, принаймні, контроль над кордоном в деяких ділянках встановився. І от, знаєте, на фоні цього з'являється необхідність поговорити про нашу безпеку на кордонах. І цілком слушно пишуть деякі глядачі зараз нашої трансляції, і я закликаю усіх робити за їхнім зразком, так само писати коментарі, і ми їх обговоримо в ефірі. Отже, люди пишуть про те, що, читайте самі, коли будемо бити по Білгороду, по базам орків, чи це є доцільно, чи це є з воєнної точки зору? Я розумію, що політична і воєнна, вони трішечки різні, але робити ось цю буферну захисну зону Україні є, ну, так би мовити, сенс? Адже це такий величезний страх Ігоря Стрілкова-Гіркіна, який каже, що Збройні Сили можуть не зупинитися на території лише України. Це є сенс в тому, що... коли вам треба забезпечити з військової точки зору якусь безпеку якоїсь території, якихось об'єктів, центрів, по яким противник продовжує з цієї території наносити удари, вогневі нальоти і таке інше. Ну, наприклад, було б доречним створити таку зону, якщо б позбутися можливості противника наносити удар з реактивної та ствольної артилерії по Харкову, по місту, розумієте? Це, ну, численне таке місто, друге в Україні за чисельністю, там багато людей. Аби уникнути жертв серед мирного населення, було б таким доречним. От, з військової точки зору це, звичайно, підвищить безпеку наших військ і тих сил і засобів, які визначені для охорони і оборони державного кордону. Це безумовно. Але от ви цілком вірно підкреслили, що з політичної точки зору, з військово-політичної, ну, це питання виглядає більш дискусійним, ніж з військової точки зору. І наслідки можуть відбитися і у військовій сфері. До речі, якщо ми вступимо на територію Росії, то я думаю, що з політичної і навіть інформаційно-політичної точки зору це буде не зовсім, скажімо так, для нас приятливо. Хоча, звісно, відповідати вогнем на вогонь, у нас війна, відповідати вогнем на вогонь цілком доцільно.